Така довгоочікувана школа у Квасах – новий дитсадок в Ужгороді. Спортивно-рекреаційний комплекс Кам'янської ЗОШ перших-третіх ступенів. Будівництво цих та інших об'єктів, які профінансують в наступному році із ДФРР, погодили на засіданні обласної комісії з оцінки та проведення конкурсного відбору інвестиційних програм і проєктів. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці пише перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Загалом до цього переліку увійшли 7 проєктів, серед яких є будівництво і реконструкція закладів середньої дошкільної освіти та проекти з програми забезпечення населення області питною водою. Останнє стосується будівництва магістрального водогону від ВОС «Мала Гура» у місті Берегово. Водночас наступного року з ДФРР фінансуватимуть 6 перехідних об'єктів, будівництво яких розпочалося в цьому році, а завершиться відповідно до проекту в наступному. Серед них – будівництво корпусів у Рокосівській ЗОШ перших-третіх ступенів та басейну в Полянській ЗОШ, реконструкція будівлі ЗОШ перших-третіх ступенів номер 19 в Ужгороді тощо.